Я народився, коли була війна. Неповномасштабна. Неповномасштабна. Вона була. Я ніколи не жив без війни. Да, ти ніколи не жив без війни в цій країні, це правда. Це правда. Тільки зараз це усвідомила, чесно. Ну і Маша ще. Все, при початку. Все, да. Ну що, друзі, я вас вітаю. Дітки, я вас вітаю. Ми з вами вперше знімаємо подкаст «Вдома поговоримо вдома». Да, і це сьогодні максимально незвично, бо ми реально у себе вдома. Це випробування для мене. Але, можливо, це придасть цьому подкасту, ну, не знаю, якоїсь більшої впевненості, затишності. Ну, і ми будемо чесні з нашими глядачами. Так. І ще, у нас сьогодні максимально незвичний подкаст, бо... Сьогодні у нас ще співведучий. Я навіть не наважуюсь і не буду казати, що це наш гість. Це співведучий, тому що він теж живе в нас вдома. Да. І іноді нам з Машою і з дорослими здається, що це ми в нього гостюємо. Да, да, іноді, да, іноді да, є таке відчуття. Є. Майбутній блог-мільйонник Іван Кравець. Власною персоною. Ван, це ти. Блогер-мільйонник наш. Привітайся якось там. Всім привіт. Скажи. Всім привіт. Да. Скажи, ти дивись в цю камеру. Да. Всім привіт, отак. Привіт. Ти ж хотів знімати? Да. Ну ти ж хотів, але що ти хотів знімати? Свій блог, да? Да. Добре, ну ти просив, щоб я тебе взяла на роботу? От дивись, ти зараз в мене на роботі. От вона так виглядає. Ти знаєш, давай починати. Ти знаєш, яка тема подкасту в нас сьогодні? Ну я тобі казала, страх дорослого життя. Да. Ти взагалі відчуваєш себе дорослим? Ну, бувають такі моменти, коли відчуваєш ти себе менш дорослим, а іноді більш дорослим, але або взагалі такого ще не буває, бо ти дитина. Ні, давай спочатку не так. Давай спочатку ми дізнаємося в Вані, як не це... Не буває, думаю. Чекай, Ваня, і от для тебе як це взагалі бути дорослим? Це що таке? Ну, прикольно. Ой. Прикольно? Прикольно, ну не дуже. Ну, не дуже? Іноді не дуже, да? Прикольно. Хочеш, я тобі просто зачитаю? Ти ж цього не пам'ятаєш. В мене є такі щоденнички, твої інтерв'ю. І ти колись, Вань, у віці 5 років, ти і Катя відповідали мені на запитання, яких ви вже майже не пам'ятаєте. Ти пам'ятаєш, як ти мамі відповідав на ці да, запитання? Да? Давай я тобі почитаю. От я тебе питала. Вань, чи легко бути дитиною? Чому? І знаєш, що ти відповідав? Дуже легко і весело. Тому що, коли ти дорослий, то не можна спати в машині, бо треба керувати. А маленькому можна. Пам'ятаєш? Потім я тебе спитала, а чи легко бути дорослим? І чому? Ти сказав, ні, нелегко. Тобі доводиться їздити на машині, а в садик, в садочок можна і пішки ходити. А на роботу треба їздити. А ще ти, коли дорослий, не бачиш дітей, коли пізно приходиш з роботи. Це ти про тата, певно, да? Про тата. Mm. Ти пам'ятаєш, ким ти хотів бути? Знаєш, що ти відповів? Рок-зіркою. Да, зараз теж так, Вань? Чи зараз блогером? Я не знаю. Чи футболістом? Не знаю. Не знаю. Вань, ну нам треба якось... Заробляти. Заробляти теж, Вань. Заробляти треба теж. Я просто хотіла сказати, що нам хочеться поспілкуватись з тобою. Ну так, знаєш, фундаментально. Да. Ну так, хочеться почути твої відповіді. Можливо, в тебе є якісь запитання. Тому що, ну, ти ж хотів mm-hmm. подкаст. І нам хочеться, щоб тобі було цікаво, щоб нашим глядачам було цікаво. Mm-hmm. Тому ти от можеш зараз, ну, наприклад, сказати, ну, щоб люди підписувались, на колокольчик тиснули, вподобайки ставили. А чому? Я? Ти скажи. Ну, тому що ти перед програмою сказав, що це зухвало. Да? Ти вважаєш, що всі, хто так кажуть, це зухвало, да?
захвалі люди. Тому скаже Маша. Друзі, я, як завжди, ми, як завжди, дуже раді, дуже вдячні вам, що ви нас дивитесь. Це по-перше. По-друге, ми дуже просимо вас підписуватись на канал, ставити нам лайки або дізлайки, якщо вам не сподобалось. Обов'язково пишіть коментарі від 7 слів і ставте дзвіночки, щоб не пропускати наші випуски. І ми дуже раді, що ви з нами. Ми робимо це для вас, ну і для нас. Дякую, Машуль. Ну що, Ванюк, Маша трошки перебила мене. В тебе є страх дорослого життя? Ну, ти боїшся стати дорослим? Є таке? Ти думаєш про це? Ну, як ти от відчуваєш? Іноді я не боюся, але не хочу. Не хочу. Тобі подобається зараз в твоєму віці? Да? А чого не хочеш? Тому що менше залишилось жити. Ти маєш на увазі, у дорослих менше залишається жити? Бань, це зараз дуже глибоко. Ну, дуже це дуже глибоко. Да. Тобто, слухай, дитино. Так, Бані, так і є. Але з іншого боку, ти ж не знаєш, скільки ти проживеш. Хоча з другого боку все одно менше. Ну так. Да. Ну так. Да. Слухай. З кожним днем все одно. Добре, що є гарного в дорослому житті? От чого немає зараз? Це моє какао? Твоє. Твоє. Тут, Вань, тут все твоє. Все. Гарного. Що в дорослому житті класного? Ти що, можеш покупати все, що захочеш? І заробляти гроші. І ти ще можеш заробляти гроші. Ага. Що ти зараз хочеш? Дуже хочеш, що ти б собі купив, якщо б ти зараз міг заробляти багато грошей? MacBook Pro. Так, зрозуміла, зрозуміла. А ти своїй дитині будеш купувати все, що вона захоче, так? Да? Угу. А мамі? Мамі теж, так? Да? Ну, ти ж будеш хто? Ти вирішив, що ти будеш футболіст, так? Да? Да? Все. Мені подобається моє майбутнє. Все, мамі відлягло. Так. Що ще можемо... Що я хотіла ще спитати? Я хотіла трошки зазирнути у цей щоденник. І можна я тобі поставлю, Ванючок, ті самі запитання? Угу. Тільки... Ми їх просто потім можемо зрівняти, да? Порівняти, да. Як ти відповідав 2 роки тому, як ти відповідаєш зараз? Ну, на одне питання ти вже відповів. Чи да. Легко бути дорослим, тому що... Ну, тобі здається, що легко з тієї позиції, що можна заробляти гроші. Да? А чому важко? А, важко бути дорослим, ти відповів теж. Так, а легко тобі бути дитиною? А чому? Не дуже. А? Не дуже? Не дуже. А чому? Чому легко і чому не дуже? Легко, тому що можеш бігати. Коли дорослий вже з цим трошки тяжче. Да, вже такі все, я вже дорослий. Важко, тому що треба ходити в школу. Ходити в школу – це важко, так? Да? Треба така школа, щоб ходити... Щоб туди не ходити. Що взагалі не ходити? А як вчитися тоді, Вань? Ні, ну почекай, давай поміркуємо. Наприклад, дозволили дітям не ходити в школу. Як тоді отримувати якісь знання? От як би ти вирішив цю проблему? Вчитися онлайн. Онлайн? Так. Да. Так, а потім онлайн ти скажеш «не хочу». Не скажу. Ні, ти скажеш, я не хочу підключатися в Zoom, я не хочу. Чому я маю, так само, як ти зранку, не хочеш в школу йти, да? Да, так само будеш казати. Так, добре. Як ти вважаєш, Вань, чому дорослі люди, ну і не тільки дорослі, читають книги? Їм цікаво. Їм цікаво. А взагалі, книги потрібно читати, чи це потрібно робити тільки коли цікаво? Тільки коли цікаво. Я теж так вважаю. Якби в тебе була чарівна паличка, що б ти зараз зробив? Я би зробив так, щоб вся моя сім'я жила безконечно. Машулік, ну так. А ти? Ти ж теж моя дитинка. Ні, ну справді перше, що мені в голову приходить, я б закінчила війну і всі війни в цьому світі. От, і мені б дуже хотілося, щоб всі люди просто
щоб ми просто ну, спокійно жили. Я не кажу, щоб ми там ніколи не сварились, нічого. Ну, бо треба, щоб усюди був баланс, це зрозуміло. Що світ живе в балансі, якби, да? Просто, щоб ми любили себе і оточуючих, і трошки, трошки менше ненавиділи і менше агресували. На твоє покоління взагалі випало багато випробувань, і ковід, і війна, і це все припадає на такий вік, коли ти, ну, мені здається, навіть у мирному житті іноді воюєш із собою. Да. Тому що це не визначення, це іноді така, ну не знаю, якась невпевненість. Та просто гормони. Ну, типу, гормони, дуже, да, дуже багато стосунки, всього. Гормони, майбутнє. І дуже багато чого вперше відбувається просто саме в цьому віці. Ну, якихось вперше ти самостійно, багато чого робиш вперше самостійно саме. Ну от кажуть зараз, що діти раніше подорослішали. Да. Ти відчув це? Дуже сильно. Ну, мені здається, що ти подорослішала якби швидше, ніж, можливо, тобі хотілося, коли з'явилося двійня. Тобі було 13 років. Да. І от зараз. Бо я відчула це, відчула, ну, по дітям не дуже, а по тобі прям дуже відчула це, коли ми поїхали. Да, да. І потім, коли ти просто, ну, поставила вже мене перед фактом, що я повертаюся. Ну, я не могла вже, я вже зрозуміла. По-перше, мені було 19 років. Так. І я мала цю можливість. Я просто в якийсь момент реально себе зловила на думці, що я їжджу за вами усюди. Угу. І я розумію, що ми повинні групуватися, сім'я, ми повинні, ну, ми повинні бути разом. Але вже пройшло 4 місяці, да? Угу. І ну, мене тягне жити далі, а не групуватись і ховатись. Угу. І тому я вже зрозуміла, типу, у мене є повномочі для того, щоб сказати тобі так, і просто зробити цей вибір, бо я вже достатньо свідомо це можу робити. Це не просто якийсь підлітковий там. Ну, це, ну, я це відчула. Да. Я тоді це відчула і саме тому не заперечувала, тому що я розуміла, ну, що ну, як я вже можу. Тим паче, слава Богу, вже було куди повертатись, вже тут був тато, було кому повертатись, тобто, ну, все було окей. Ну, в тебе є цей страх? От страх дорослого життя? Так, да, він завжди був. А що в тебе? Ну, я завжди, я переживаю завжди, що, ну, ні, він, насправді, з кожним роком він все менше, тому що я, якби, дорослішу, і дуже багато нового, дуже багато через що нове проходжу, але, ну, мені завжди, просто навіть по якихось там таких битовим, побутовим питанням. Ти да, 2 роки майже жила сама. Ну так, да, але все одно по ці банки, як там за квартири платити, за це все. Я пам'ятаю, що в підлітковому віці зовсім не розуміла, як ви це все робили, кредити, банки, картки, поповнювати щось, що це таке, ну, чому? Так. І мене дуже дивувало, чому цьому навчаті. Просто, а чи можна руки витерти? Руки витерти. Я просто розумію, зараз ти кажеш, я згадую себе у 18-19, ну, я вчилася в універі, і тоді теж були, ну, нелегкі часи, бо це були перші роки нашої незалежності, там було все шкереберть в економіці, в соціальному питанні, в побутових питаннях, ну, тобто люди втратили там... Мама, у мене рот чистий. Чистий, так, зайчик. Не перебувай, будь ласка. Я пам'ятаю... Це дуже важливе питання. Дуже важливе, добре. Я згодна, тому що потім всі будуть в коментарях писати, чого він з чумазим ротом. Чому Ваня не витерти рот? Все, послухай. Я пам'ятаю, що, ну, зараз ми там згадуємо з моїми однолітками. Ви ж пам'ятаєте, це 93-й рік. Там купони, мільйони. Всі мільйонери, але всі бідні. Нічого немає. Ну, які супермаркети. Ну, тобто, якась така, ну, такий дуже, дуже низька якість життя. Ну, взагалі. Я розумію, що я цього не помічала. Я не помічала цього, тому що... Ну, тому що в мене був свій власний світ.
Ну, так. Да. Ну, в мене був другий чи третій курс універу, починалася студентська весна. Я починала якось занурюватись у цю КВН-спільноту, намагалася якось туди потрапити. Дуже багато було театральних якихось студентських аматорських виступів, якихось поїздок на Таврійські ігри, коли ти розраховувався з водієм автобуса арбузом, кавуном просто, тобто палатки. Ну, в мене був якийсь інший світ, в ньому і так не було там грошей, якогось сталого життя. Але я вчилася, і це було ніби моє алібі. Ну, тобто, я вчуся, і я... можу зараз не працювати і ще певний час не думати про своє майбутнє, тому що нібито воно в мене якби вже визначено. От я вчуся, і я, певно, буду потім працювати в банку або на якомусь підприємстві. Хотілося мені цього? Ні. Ну, не хотілося. Мені хотілося те, що я мамі тоді сказала, коли вона вирішила мене пожурити, я сказала, ким ти хочеш бути, ти до репетиторів не ходиш, там математику вищу не вчиш. Я сказала, я хочу працювати з друзями, мандрувати, щоб було весело, щоб я була відома, хочу зніматися, і щоб це було взагалі всім по кайфу. І вона мені сказала, що такої професії немає. Не існує. А я вже розуміла, що я... Вона якось... вибудується. І, тобто, це був зовсім інший стан. Да. І дорослість, мені здається, дорослість у нашого покоління прийшла до нас пізніше. Тому що ми ще на якомусь, як ви кажете, на ізі пропітляли. Да, аж до твого народження. Да, це було. А коли я можу сказати? Зайчик, ти завжди можеш. Можеш сказати, що ти хочеш сказати? Які в тебе є страхи? В мене страхи зараз? Котику, вони зараз майже всі пов'язані з небезпекою, яку несе війна. Майже всі страхи. Мені здається, що я більше нічого не боюся. Тільки за близьких і за всю країну. Атомної бомби? Атомної бомби теж боюся, так. Ну, тому що це ти боїшся атомної бомби? Ну, мені от чесно, мені не дуже хочеться з тобою про таке розмовляти, але я розумію, що твоє дитинство, так воно сталося. От так сталося, що ви народилися і застали цю війну. Тому всі мої страхи тільки... Я народився, коли була війна. Неповномасштабна. Вона була. Не жив без війни. Да, ти ніколи не жив без війни в цій країні, це правда. Це правда. Тільки зараз це усвідомила, чесно. Ми певний час жили, так ніби її немає. Її не було в нашому місті. Так, дуже багато людей так жило, це правда. А тобі буває страшно зараз? Зовсім? Ну, а коли вибухи чутно? Коли вибухи чутно попасть? Ну, страшно. Страшно, зайчо. А ти пам'ятаєш, як ми сидимо? А дайте мені, будь ласка, тепер серветку. Як ми сидимо в коридорі. Ой, Боже, Ваньок, ти... Ох, ти розчула б мене дуже. Дякую. Ми сидимо в коридорі, а ти кажеш... Мені і так нормально. Нормально. Що тобі нормально? І так жити. Тобі нормально так жити. Тому що в тебе дитинство, і тому що твої близькі поруч. Да. Це велике щастя насправді, навіть у війну. Ти правий. Угу. А ти пам'ятаєш, як ми в коридорі сидимо? Ви лежите з Катєю отам, да? І ми вам постілили подушки такі. А з Машою спілкуємося, що там, летить, не летить. І пам'ятаєш, як ти мені кажеш, мам, не розмовляй, молись. А потім я кажу, добре, да, і продовжую з Машою. Ну що там, що вилітали, ще летять? Ні, відбій, до розвідка. І Ваня, мам, ти не молися. Він через сон просто, мам, ти ж не молишся. Вань, ти не хочеш кожен подкаст з нами вести? Хочу. Хочеш? Да. Треба тільки якось налагодити процес навчання. Певно, треба бути дійсно, буде онлайн переводити тебе. Да.
Друзі, ми з Машою дуже хочемо, щоб користь від переглядів отримували не тільки ви як глядачі і слухачі, не тільки ми, тому що нам дійсно подобається це робити, а ще й ті, кому дуже-дуже потрібна наша увага і допомога. В моєму оточенні, в нашому оточенні, в нашому колі є перевірені люди, це волонтери, це люди, які займаються такмедом, це люди, які допомагають військовим. Ми знаємо їх вже багато років і багато часу. І нам би дуже хотілося, щоб так само, як ви ставите лайк, от так само, можливо, на їхню банку, на їхні баночки, які ми залишимо у першому коментарі, не під описом, це важливо, а у першому коментарі закріпленому, щоб разом з вашим лайком, можливо, ще їм потрапляла якась, ну, доступна для вас допомога. Тому будемо дуже вдячні, ви можете ознайомитись з цими людьми, в них є соцмережі, і будемо дуже вдячні, якщо ще таким чином ми зможемо допомогти їм і вам стати частинкою добра. Ну, ти розказала зараз про ваше дорослішання, да? І що ви дуже довго дорослішали насправді. Але чи залишились от в твоєму оточенні ще люди, які намагаються збіжати? Ну, ти відчуваєш, що вони збігти від цієї дорослісті намагаються? Ну, мені здається, що треба визначитись з поняттям, що таке доросла людина, ну, щоб відповісти на це питання. Ну, це людина, яка, ну, як на мене, це людина, яка свідомо вміє приймати рішення самостійно. Це відповідальність, я теж так вважаю. Це відповідальність, яка готова віднести так. цю відповідальність. І, по-перше, це відповідальність за своє життя. Да. І якщо ти привів у цей світ... Нічого. Падають цукерки. Раз, два, три, мікроби не зайшли. Та ні, вже зайшли і все. Якщо ти привів в цей світ ще людину, так. то ти відповідальний, ну, якби, і за неї. Тобто це вже певний рівень свідомості, так. На якому ти здатен не перекладати відповідальність за своє життя на когось іншого. В моєму оточенні, ну, звичайно, ну, мені здається так, є такі люди, але ти розумієш, яка штука? Я відчуваю, що так, людині не хочеться там дорослішати. І це зазвичай, ну, мені здається, найбешкетніші люди – це зазвичай чоловіки. Я перепрошую перед усіма своїми чоловіками, але мені здається, що жінки… Неправда. А чому? Сказав сімирічний Ваня. Мені здається, що чоловікам, ну, з одного боку, класно, коли в них бісики в очах, коли вони залишаються… пацанчиками такими внутрішньо, коли вони, знаєш, ну такі трохи хуліганьо таке, да, трошки, да. Але ну воно вже з... Ну воно доросле, хуліганьо. Да. А іноді, ну просто є люди, вони зазвичай не одружені, в них немає дітей, вони живуть якесь хіпстерське, не знаю, життя. І я відчуваю, що мої одружені друзі трохи їм заздрять. Є таке. Да, тому що він прийшов з роботи, піво собі там відкрив, може подружку якусь запросив, на гітарі пограв, документалочку подивився, вранці встав, пішов, не знаю, там, замовив собі сніданок або приготував, або ні, або хтось приготував, хто ночував. Замовив собі роли. Замовив собі роли, дуже, до речі, так. роли, якщо ви хочете стати партнером нашої програми. Да. У вас є амбасадор. Тобто, мені здається, що всі дорослі, отут, чоловіки, вони сумують за цим станом, коли ти належиш сам собі. А ось ті чоловіки, які живуть таким життям, так, це певна, ну така, подовжена юність. Так. Да. Я, чесно, я за це не засуджую, але я розумію, що, можливо, ну, трохи важче їм... створювати сім'ю, близькі стосунки. Да. Можливо, можливо, це страх близьких стосунків. Можливо. Але, ну, а так, серед дівчат, я не знаю, мені здається, що навіть наймолодші дівчата в моєму оточенні, вони вже дорослі. Ну, навіть Катя. Навіть наша Катя. Ну, насправді, от ти говориш про те, що, ну, ми з тобою якось так визначили, що це дорослішання – це відповідальність. І мені здається,
що я якраз і в мене якраз і є страх цієї відповідальності ще за когось там. Ну, я тому іноді і намагаюся не дуже не спішити дорослішати, бо приходить з дорослішанням, приходить відповідальність. І певний такий груз вже, тиск, да? І груз, так. Угу. Да. І тому... Але з іншого боку, Машуль, ну з іншого боку, ти справді можеш, я пам'ятаю чітко цей момент, коли ти батькам можеш сказати: мам, я зроблю, як я сама вирішу, добре? Ну так, да, це, ну, це зрозуміло. Коли, що це... коли, умовно кажучи, коли ти вже не маєш від, як, віддавати певний борг. Да, ну, да. Да? Тобто, ну, я розповідала тобі, коли ми почали з чоловіком, з татом своїм Сережею жити окремо, ми, у нас був час, коли ми не мили посуд. Ну, да, спочатку, це класна історія. Спочатку він не мив посуд, я мила. Я мила, він знов не помив, я помила. Він знов не помив, я знов помила. Потім я не помила, він одного разу помив. Потім, ну, щось там. А ми тільки-тільки починали жити разом. Да, ми ще були не одружені навіть. І це була така певна притирка. І ми щось... Сереж, давай мити посуд. Слухай, ну давай, ми ж самі тут живемо, якби. Давай будемо вирішувати, коли ми хочемо, туди і будемо. Я кажу, ну я не завжди хочу, але мені треба, щоб він був помитий. Він, а мені якби байдуже, помитий він чи ні. Я коли хочу, тоді помий. У нас був різний... Мені різний теж. Що мить тобі теж? Дуже все одно. Помитий байдуже. Він чи ні? Ага, тому що це робить хтось інший. Угу. Бачиш? Це батько дитина. Можна тільки одну тарілку помити і все. Після себе? Ну, це вже ну, непогано, Ванечко, на... поки що. Брудні тарілки? Так. Лежать. Потім береш одну, миєш і йдеш їсти, і все. А потім знову її миєш і знову йдеш з неї ж їсти. Да, нормально. Оце, по суті, Ваня зараз переказав те, що відбувалося да. у нашому житті. Це чоловічий майндсет. Так, да. І ми почали, я кажу, я не буду. Ну, я типу теж так. І я не буду. Не будемо, і я не буду. Ну і все. Вона, ну, і ми... вона ж сама себе не помиє. Оце зараз дуже слушна думка, дуже, але ми до неї дійшли влучно, да. Трошки пізніше, коли в нас закінчився посуд. Ага, у нас закінчився посуд, тарілки, маленькі тарілки, блюдця, все закінчилося. І залишився тільки кришталь в буфеті, який був подарований батьками. Ага. І іноді коли, ну, це така була посуда, такий посуд, який ти виставляєш тільки. Там були маленькі піалки, кришталеві. Я пам'ятаю, як Сергій їв якийсь омлет з посуду, який призначений був для оселедця. Ну, тобто був. І ось тоді, ну, тоді це було вже смішно, ну, тобто да, ми да. вивели вже цю проблему на такий комічний рівень, і ось тоді, звичайно, ми вже встали вдвох і помили вдвох цей посуд. Да, тому це, ну, звичайно, це побутове питання, якби, тому що дорослішання із цього теж складається. Тому що потім, коли ти раптом починаєш жити окремо, ну, мені здається, що ти це усвідомила. Ну, да, але що це, воно раз і з'являється якось. Я побуту не боялась. Mm-hmm. Ну, я ніколи його не боялась. Мені там нормально і посуд помити, і підлогу, і все своє там попросувати, постирати. Але в більш таких серйозних питаннях, типу там рахунків і там ще чогось, в мене завжди був такий мез. Ну, зараз вже я там більш-менш розумію. Ну, я багато розумію, але тоді просто якийсь мез, я не розуміла, куди ходити, щось платити, щось, як ви це робите так легко. І, ну, і хто вас цьому навчив? Ну так, де цьому вчать? Так, Ваню. Давай від мене тепер одне питання тобі, можна? Чи вважаєш ти дорослою мене, як твою сестру? Ні. Ні? Ти не вважаєш мене дорослою? А мене? А маму? Да. Ну, маму, да. А чому Маша не чому мене не вважаєш? Мені вже 21 рік, Вань. Це що, мало? Для дорослої людини? І, а скільки мені повинно бути років, щоб ти сказав, що я вже доросла? 34.
30, тоді чекаємо до 34. Тобто в 33 ще ні. Чекай, а якщо я десь в 29 вирішу мати дитину, і буде в мене вже живіт, і потім народиться дитина, але ж мені ще не буде 34, я ще теж буду не доросла. А чи якщо в мене вже буде дитина, то я буду доросла? Доросла. Зараз вже доросла. Тобто, коли в людини з'являється дитина, вона автоматично стає дорослою. Да? А в тебе будуть діти? Ну, ти плануєш? Ну, хочеш дітей? Сім'ю хочеш? Жінку хочеш? Сім'ю? Дітей? Я не знаю. Добре, розкажи, як ти бачиш своє доросле життя? Що ідеально, то хорошо. То, ну, добре життя, це зрозуміло. А трошки так, розгорнічіше. Чим ти займаєшся? Де ти живеш? Живу в крутому будинку і хожу на круту роботу. Крута робота – це яка? Яка подобається тобі? Да? Угу. А де живе Катя? Поруч чи десь окремо? Катя живе в розвалюхі. Ваня! Почому? Чому? Чому? Чому Катя живе в розвалюсі? Ну, мені це... до її такий будинок підходить. Ваня, ну це... Ваня, ну, я от покажу тобі ваш цей подкаст, коли ви виростете. Я взагалі вам все це почитаю, порозказую вам всі ваші перли. І Катя вже доросла, доросла гарна дівчина, і ти вже будеш дорослий. І я тобі покажу, як ти сказав, що вона буде жити розолюсі. Отже, шмундік. Так, ну що, друзі, це очікувано, я думаю, тому що у розмові про страхи дорослішання наступає той момент, коли потрібно вже запросити до столу і в розмову фахівця або фахівчиню. Знайомтесь, Олена Платова, психотерапевтка, психоаналітикиня. Я вивчала це слово. Мама двох доньок, однієї дорослої і іншої, яка доросліше на очах. Прямо зараз це дуже схоже на нашу родинну ситуацію. Все як у нас. Так, і Олена, ну, треба сказати, що Олена була тут під час нашої розмови, ви все чули. І от перше питання до вас, як ми вам і хто з нас більш дорослий взагалі? Скільки дорослих було? Скільки дорослих за цим столом? Якщо можна так виразити. Мені було дуже цікаво слухати. І ви знаєте, парадокс полягає в тому, що кожен з нас і Ваня в якісь моменти був тут дорослим. І я думаю, що так і має бути. Ми дорослішаємо нерівномірно і не одномірно, і не гомогенно, і не рівновісно. Угу. В нас є різні частини життя, де ми дуже різні. Угу. Одночасно в нас живе і маленька клітинка, з якою ми народилися, і той ембріончик, який набув якийсь свій власний досвід, і те немовлятко, яке народилося. Пам'ятаєте? Ну, можливо, Олена, ви пам'ятаєте, на уроках природоведення нам показували зріз дерева. Так. І от як дерево? Воно ж не тільки вверх. Кілець. Скільки кілець? Оці кільця, які воно нарощує. О, яке класне порівняння. І по суті, кожна людина – це дерево. І ми нарощуємо, і всередині нас живе ота дитинка, яка має оцей весь досвід. І Ваня буде точно пам'ятати, можливо, не в формулюваннях, але по почуттях буде пам'ятати і те, що він відчував, коли ви його запитували в 5 років. І те, що відбувалося сьогодні. Так. І знаєте, парадокс в тому, що, можливо, за цим столом я по віку найдорослішу, але я теж боюсь дорослішати. Серйозно? Звісно. Тому що мені здається, що кожен новий день несе в собі відповідь, що ж таки дорослішати. І що ж таки бути зрілою людиною. Так, я теж це відчуваю. Знаєте, ви говорили про те, що відповідальність. А мені здається, що кожна людина, яка і діти, в тому числі, яка і в той момент, коли вона створює щось не тільки для себе, вона вже проявляється як доросла. Класно, класно. Коли вона відчуває свою реалізованість та задоволення від життя через інших людей, можливо, через те, що вона віддає і, можливо,
Коли вона думає, що відчуває інша людина? Що відчуває інша? Чого прагне інша людина? Mm-hmm. Чим я можу допомогти іншій людині? Чим я можу порадувати іншу людину? Так, так. Бо це вже, ну, ці ж малі, вони ж більш егоїстичні, можливо, ніж ми. І це класний. Ну, я розумію, що це такий природний егоїзм. Абсолютно. Тобто, здоровий. Здоровий. Так, здоровий, необхідний. Здоровий, мій світ, моє саме оточення, так. Світ рухається навколо мене, це мій всесвіт, в ньому є батьки, друзі, собака, іграшки. Я. Ну, тобто, я перша буква алфавіта. Я перша, да. А потім, от класно, мені подобається це ваше формулювання, що чим більше ти розвертаєшся, якби не тільки від себе, да? Очі не тільки всередину, а ще починаєш бачити інших і щось про них думати, можливо, так. Ви знаєте, є два психологічних поняття. Є процес дорослішання, а є певний стан, який називають зрілість. Mm-hmm. Так от, зрілість визначається саме так, ну, тими адептами, яких я, до речі, там особисто поважаю. Зрілість, коли в тебе з'являється потреба вкладати свою життєву силу, енергію, свій ресурс в когось, окрім себе. Mm-hmm. Але для цього потрібно це ж напрацювати. І по суті, знаєте, мене дуже часто зараз питають, що таке егоїзм. Мені здається, егоїзм, там, любов до себе, все прекрасно. Але сьогодні здоровий егоїзм – це попіклуватися про себе так, щоб в тебе були сили попіклуватися про, інших, про кого ще. Про це дуже влучно. І без цього, ну, прям ніяк. Ніяк. Це прям ніяк. Да. Ну, ви ж теж, певно, чули цю фразу, да, що нація подорослішала. Примусово. Хоча іноді, от зараз, здається, що ми поводимось просто як якісь, ну, іноді дуже... Я не знаю, як це коректно сказати, як діти, яким дуже не вистачає любові, уваги, ми маємо тепла. Так, ми маємо так себе поводити, бо інакше, ну, ми ж не пам'ятники, ми не кіборги, ми не залізні, ми рухаємося своїм, от як це, да, в кільцях, ми рухаємося всередину і зсередини назовні, і отак ми зростаємо, на по суті. І іноді ми можемо відчувати себе дітьми, і нам потрібно, щоб хтось в дорослому стані, оце так зручно, да? Там, не те, що я дорослий, а от зараз я в дорослому стані. Тобто дітки, йдіть до мене, я можу до вас, до мене можна притулитися. А в якийсь інший час я можу сказати, так, все, я в дитячому стані, дайте, до кого, до кого я можу зараз бути. І ми можемо так дуже гнучко, дуже по-живому, дуже по-теплому, змінюючись, ми можемо один одного підтримувати. І ми не можемо бути постійно дорослі. Ми засинаємо, ми знову занурюємося в свій дитячий світ, спогади. Це сумно. Ну так, да, так. Бути постійно дорослим. Звісно. Це сумно. Я б сказала, це... нудно. Нудно, нудно, да. Це крінжово, так. Да. Я як зараз доросла кажу. Ну, по суті, те, що називають креативністю, це притаманно саме дитині. Це так, гра. Так. І фрейдівське висловлювання, що психотерапія допомагає людині краще жити, любити, працювати, грати. І перебувати в усамітненні. Добре перебувати в усамітненні. Це нам теж потрібно. Дуже. Дуже. Да. Так. Добре, тоді таке запитання. В питанні страху дорослого життя от є такий, ну, для мене певний парадокс. Тому що багато порад ми чуємо. І ви щойно сказали не втрачати зв'язок з внутрішньою дитиною. І от навіть я зачитаю. Саме дитяча частина нас боїться змін нового. Їй страшно дорослішати, відокремлюватися від батьків навіть у дорослому віці. То, ну, от тут в мене трошки якась протиріччя. Мені здається, що діти, вони люблять досліджувати світ, зміни, але та частина дитяча, яка, умовно кажучи, має вилетіти з гнізда і почати будувати своє, от певно та частина іноді, про те, що Маша казала, вона думає, боже, як я, ну я не знаю, як вони це робили, а раптом в мене не вийде. То чи варто взагалі з цим страхом боротися, чи це, ну, вже такий плин часу, ну це життєва... Явище, не, просто явище. Так. Да. Ну, тобто на це треба взагалі звертати увагу, чи як? Ну, мені здається, що на страх завжди треба звертати увагу, бо страх – це частина нашої сигнальної системи, по суті, навіть помірний страх нас береже від дурниць, від небезпечних речей. Тому звернути на нього увагу варто, мені здається. З іншого боку, всі наші частини не люблять зміни.
взагалі. І дорослі, дорослі, і дуже-дуже дорослі, і дитячі, і дуже дитячі. Чому? Тому що зміни несуть в собі якусь потенціальну небезпеку. Угу. Тобто, от якщо вже стало, все, це, да, там поставили красивий стол, накрили, і от це починають їсти. Вроді смачно, вроді для того ми друзів і запросили, але все змінюється. І нам вже, що ми, нам може не подобатися за тим, що змінюється. Ми завжди будемо цього трошечки цьому опиратися, як японці кажуть, да, щоб ти жив в часи змін. Да, це вважається там не дуже гарними часами. Але якщо не буде змін, куди ж ми будемо рухатися? Ми постійно живемо в якомусь полі протиріч. Да? Такі красиві слова, амбівалентність. Так, так. Тобто ми прагнемо змін, бо ми хочемо нового, ми хочемо цікавого, ми хочемо розвернутися, але нам трошки страшно. Боротися з цим страхом? Я думаю, не варто. Звертати на нього увагу для того, щоб, ну, наприклад, як сказала Маша, що страшно робити щось вперше. Завжди, в якому 99 років мені буде, страшно робити щось вперше. Так має бути. Мені здається, це ознака того, що я жива. Ну, як мінімум. З іншого боку, знаєте, коли я була маленька, мені дуже хотілося подорослішати. У мене було щасливе дитинство, я дуже вдячна своїм батькам, але в мене було достатньо багато обмежень дитячого віку. З одного боку, а з другого боку я дивилася, і мені здавалося, що моїм батькам дуже подобається бути дорослими. Вони любили свою роботу, вони любили своїх друзів, їм можна було засіджуватися пізно і робити багато-багато речей. Лягати спати, коли хочеш. Да? Саме так. І робити багато речей, які мені було не можна. Я хотіла подорослішати. Було мені страшно. Скоріше за все, я про це не думала. Ну, дуже хотілося подорослішати. Було бажання, було таке відчуття, що коли подорослішаєш, тоді все вже зробиш. Да, все само. Вдасться. Все якось от само. У мене теж саме було. От причому в цілому все якби само. Да? А кожний раз з кожною окремою опитом, досвідом, з кожною окремою компетенцією, вмінням щось робити. Боже, як страшно. Ну, кожний раз, як за кермо нової автівочки, взагалі-то, да, перший раз. Ну, так. Боже, руки, ноги, очі. Що робити? Як це все зробити? Так. І кожного разу ми будемо так переживати. Але, так, знаєте, у сьогодення є така певна ознака. Ми, от, не маючи багато чого в нашому дитинстві, в нашій юності, ставили перед собою ціль дати все це нашим дітям. І у наших дітей дуже багато можливостей, яких в нас немає. Але ми забуваємо показати їм цю штуку. Як бути цікаво дорослою людиною, коли ти можеш собі так багато дозволити, коли ти вмієш, коли ти впевнено себе почуваєш у цих речах. Ви зараз про те, що ми намагаємося компенсувати те, чого не було в нас, і якби перевтілити їх бажання. Ну, ми так себе долюблюємо, якщо чесно. Ага, в мене не було, хай хоча б дитина. Ми забуваємо запитати себе, чи я для себе це роблю зараз, чи для нього, чи для неї. Тобто, я розумію це. Це, мені здається, взагалі окрема тема, тому що це цікава тема. Впливає потім на стосунки з дітьми. Ми забуваємо, що вони не ми. Да. Ми їх так любимо, що іноді забуваємо, що вони не ми. І що в них має бути своє життя, свої помилки, свої набиті шишки і так. А от стосовно жінок, мені просто цікаво. Я зараз, так. Я воду розлив. А, та нічого страшного. Так, от дивись, знаєш, як це робить? Навіть це страшно. Смотри, бачиш, ніхто не побачив. Вже все добре. Можеш помалювати отут, якщо хочеш. Отак відкрити і помалювати. А, почекай, ні, це ж твій щоденник, давай не будемо помалювати. От просто, як жінка, я не знаю, чому мені захотілося поставити вам це запитання. Тобто, коли... Ну, є таке слово зараз, самодостатня. Жінка, це жінка, яка... self-made, яка все встигає, або встигає багато з того, що планує, яка проявляється і в родині, і в суспільстві. Ну, тобто, ось це все. Я не знаю жодної такої, яку б посаду вона не займала, який би бізнес вона не очолювала, якою б лідеркою думок вона не була, яка б відмовилась від отакого, знаєте, слухай, відпочинь, я все зроблю. Коли це каже чоловік, або це каже навіть батько, але, ну, тобто, або донька. Я не знаю жодної, яка б, ну, просто хотіла іноді цей контроль
знизити. І от де вона... Ну, тобто, там вона доросла в своєму такому, якби, житті, яке ми бачимо. Угу. А от в ці моменти це чисто така дитяча позиція. Бо іноді ці люди кажуть, мені соромно, коли я відчуваю, що, ну, я здаюсь. Ну, тобто, дивіться, там така є закавика. Угу. Їм здається, що вони живуть, якби, не своє життя, коли вони ось такі. Ну, коли вони пруть, коли вони енергійні. Тому що тільки їй кажуть, відпочинь, зупинись, можна. Ну, можна. В неї ніби всі доспіхи, всі оці заслони зникають. І багато хто плаче, багато хто каже, я ніколи не чула просто такого. Я собі такого не дозволяю. А тут мені дозволили, ну, просто не контролювати моє життя. І це що? Це оця дитина? Ну, це от мені так просто цікаво, що відбувається в цей момент. Чи це просто втома? Тупо втома, тупо важко весь час вивозити. Бо на жінок українських сьогодні багато навантаження. Дуже багато. І мені так було цікаво. Ну, тобто, ти дорослий, ти відповідаєш, ти за всіх, ти піклуєшся, і потім в якийсь час просто, ну, тобі хтось дозволяє цього не робити, і ти розумієш, що нічого не рухне, бо хтось це, ну, зараз хтось тебе підстрахує. Угу. І таке починається просто. Я от навіть зараз говорю, і аж от знов. Ви знаєте, я думаю, що тільки тоді, коли жінка самодостатня, доросла, реалізована, може собі дозволити побути дівчинкою, яка за кам'яною стіною, да, за плечима чоловіка, батька, дітей, друзів, ну, будь-кого, хто може в цей момент про неї попіклуватися, коли вона може видихнути, коли вона може розслабитися. Вона побуде в цьому. І це не робить її слабкою. І це не робить її дитиною. І саме коли вона може собі це дозволити, до неї повертається смак дорослого життя. Бо кайф дорослого життя в тому, щоб перепочити, а потім з кайфом граційно знову одягнути свої блискучі доспіхи і знову в бій для того, щоб потім повернутися в свій оазіс, в свою хатинку, під свою ковдрочку, зі своїми подушечками, знов перепочити і знов. І тоді життя розкривається, ну, просто як веселка, так. Ну, повним спектром переживань. Так, але можна я скажу просто до цієї теми, що мені здається ще дуже важливо, коли жінка, ну, якщо ми вже в кейсі жінок говоримо, коли жінка може сама визначити, я зараз вже видихаюсь, мені потрібна оця пауза, там, пауза день, два, три. І найголовніше сказати про це партнеру чи комусь, кому вона може про це сказати. Бо іноді вони навіть не можуть сказати. Тобто вони закриваються, вони не можуть ні на кого делегувати. Вони якось через оцей стан, коли вони хочуть відпочити, вони все одно працюють. Тобто іноді я до того веду, що мені здається, нема нічого поганого в тому, щоб сказати комусь, що, ну, я хочу, щоб Слухай, я все. Да, я оф. Я сьогодні хочу просто, ну, полежати, мені треба нічого не робити, повтикати в телефон. Це дуже круто. Да, і це просто, мені здається, у багатьох, хто такий в self-made клас, все круто, у них просто нема сил навіть просто собі в цьому зізнатися і зізнатися іншим. Можливо. Ну, дивіться, тоді ми знов повертаємося до найфундаментальнішого, до довіри. Коли навколо нас є люди, які ми можемо довіритися, і ми можемо бути абсолютно різними з ними, і дійсно сказати, бо це як працює? Я сильна, я працюю, я рвусь вперед, за мною можна в кельватері, да, рухатися достатньо довго. Потім я кажу все. І хтось каже, перехватує в мене зброю, перехватує в мене кермо, і рухається, і я можу побути в кельватері. Це ж офігенно класно. Так, це дуже класно. Я просто от саме до цього кажу, що іноді люди, які поряд з тобою, вони не дуже розуміють, що тобі наразі це потрібно. І озвучити так їм це непогано. Тому що іноді тобі не видно. По тобі, по-перше, може бути не видно. По-друге, вони можуть думати, що це нормальний твій стан, бо ти постійно і так працюєш. Тобто вони ж не бачать світ твоїми очима. Саме тому, і не відчувають твої шкіри, да, твоїми м'язами. Да, і тому дуже важливо сказати, що давай сьогодні там ти візьмеш на себе це, і я просто відпочину, там завтра ми там
все. Вам не здається, що це теж частина самодостатності? Угу. Можливість сказати, угу, що я зараз не можу, так, що тут мої межі, так, от тут моє обмеження. Я не в силах зараз це зробити. Так. Я ще хочу згадати і подякувати всім тим, хто нас дивиться і пише коментарі. І ви знаєте, дуже великий відсоток коментарів про те, що я теж хочу так розмовляти з батьками, або я теж хочу вибудовувати стосунки в такому векторі. Є дуже щемливі коментарі, так, а я не можу так поговорити з мамою, або я б хотіла розмовляти так з дітьми, а є, дивимось вдвох, або пересилаю ваш подкаст мамі, татові, подивився з сином, і мені завжди, коли я читаю особливо, трохи такі сумні коментарі, коли я розумію, що немає довіри, немає зв'язку. От мені завжди щось хочеться порадити, але я розумію, що це якби не моя справа, а з іншого боку, а для чого ми тоді задумували цей подкаст, щоб популяризувати отакі розмови в родині дома, щоб почути, щоб довірити, щоб налагодити контакт, ущільнити простір між душами, от якось між серцями. І от не... Якщо, наприклад, нас зараз дивляться люди, які не знають, як з дорослими батьками своїми поговорити, тому що втрачений десь зв'язок, або навпаки, дорослі батьки не знають, з якого боку підійти до цього мого чада, щоб хоч щось йому донести. Якщо вони звалюються в крик, в сварку, от що їм робити? Це от прикладне таке запитання. Я розумію, що я зараз отаке хочу. Отак. Дуже важливо. Дуже важливо і дуже хочеться. Дивіться, я, можливо, це теж така ознака часу. Я зараз часто звертаюся до досвіду сера Уінстона Черчилля. Ви знаєте, яким чином його дружина підібрала для нього той ключик до його дуже складного характеру? Вона зрозуміла, що розмовляти з ним – це... буде крик, і всі будуть ховатися по всіх тайних місцях, вона почала писати йому листи. І в нього передавати з секретарем. Кореспонденція. Дивіться, це класна насправді штука. Можливо, перший крок – це написати лист. Слухайте, навіть який ніхто не прочитав. Це крута порада. Просто написати його. Да, тому що в очі іноді дуже не складно. Да. Друге, говорити про в цьому важливо тільки про свої думки і свої прочуття. Тільки про себе. Я відчуваю, я думаю. Навіть є така стратегія комунікативна. Називається стратегія «Я висловлюю». «Я висловлювання», так. Вона дуже допомічна. Тому що людина залишається на своїй території в собі. Вона нікому не загрожує. Тобто не ти, мамо, ніколи мені цього, та. Я відчуваю, що мені... Що мені в такі моменти страшно, в такі сумно, а тут я відчуваю самотні. І ще один момент. Дати їм час. Моїй мамі 82 рочки в цьому році. Вже 82. Я їй дуже вдячна за те, що вона, незважаючи на складний характер, дуже міцний, і вона точно не любить зміни, що вона намагається змінюватися. Вона намагається змінюватися в стосунках зі мною, вона намагається змінюватися в стосунках зі своїми онуками. Вона намагається нас зрозуміти, незважаючи на свої хвороби, на свій стан і на те, що, здається, можна вже сказати, так, все, я вже літня, все, мені вже не цікаво, залиште. Коротше, їжте мене ложкою. Ні, вона намагається. Але скільки разів мені потрібно було повторити, що мене щось не влаштовує. Сказати, що я ніколи не вибухаю, не можу. Але це живе. Типу, це живий процес. Ми можемо повторювати про свої почуття до того. Ми ніколи не знаємо, коли це зернятко проросте. Так, так. Один лист, другий лист. Підсунули, забрали. Розказали. Листу відповідь отримали. Або не відповідь. Або не отримали. Тут, знаєте, є ще такий важливий момент. Спілкування все ж таки складається з двох частин. Це сказати, от про те, що Маша сказала, і отримати відповідь. Дуже важливо сказати. Це напрочуд терапевтично. Дозволити собі сказати. Бо багато людей не дозволяють собі сказати, бо вони бояться не отримати відповідь. А ще бояться не отримати таку відповідь, якої вони хочуть. Потрібно, знаєте, мистецтво маленьких кроків.
перший крок – дозволити собі сказати. Написати лист. Дозволити не отримати відповідь. Собі дозволити. А що буде, якщо я не отримую цю відповідь? Але я скажу. Угу. СМС-ка замінює лист? Так. Тобто не обов'язково саме писати. Хоча, знаєте, я як олдскульний психотерапевт, я дуже люблю, коли корябають ручечкою. Я хочу, просто згадала, ніяк не стосуючись теми нашого подкасту, просто згадала про Вінстона Черчилля класну дуже історію, коли його жінка, вона ж була дуже розумна так. і кмітлива. Так. Я не знаю, мені здається, навіть перевершувала його в деяких, хитрощах. Точно. І якось вона побачила двірника на подвір'ї, який прибирав у них в гардені, в саду. І каже, ти знаєш... А, не так, назад. Він побачив, що вона розмовляє з двірником. І коли вона повернулася, він каже їй, ти розмовляла з двірником. Ну, що за розмова була така цікава, що ти з двірником аж півгодини розмовляла. Вона сказала, він мій однокласник. Ми вчилися разом. Він сказав, Вінстон, а, то ти могла б бути жінкою двірника? На що вона відповіла, ні, просто у нас би тоді був інший прем'єр-міністр. Це прекрасна історія. Ну, це клас. І така сама, до речі, є з подружжям Обами. Така сама, коли вони приїхали в ресторан десь в глибінки, і там вона теж зустріла свого однокласника. Ага, ну... Або ні, вона перше кохання своє зустріла. Так. Здається, чоловіки повторюються. Або Мішель Обама читала мемуари жінки Черчилля. Вона освічена жінка. Олена, ми вам дуже вдячні. Дуже бо вдячні, разом з вами ця розмова набула змістовності, глибини, і ми нарешті можемо щось тепер якісь... фідбек дати на всі ці коментарі, які нам так щиро люди пишуть, і дуже вам вдячні. Дуже вдячні. Можна я вам наприкінці розкажу мій улюблений анекдот українських жінок. Мала, ти сьогодні вільна після 18? Ти що, дурнику? Я українка, я вільна від народження. Так, дякую. Вань, в тебе є що чим завершити? Чи ти просто жуєш? Я не знаю, що... Скажи до побачення і дякую. До побачення, дякую, що подивились цей випуск.